прямому ефірі на каналі ТВ5 новини. У студії Кіра Овес. Вітаю. В Україні зафіксовано перший випадок захворювання на коронавірус. Недух виявили у мешканця Чернівців. Чоловік повернувся з Італії, ошпиталили його з підозрою на коронавірус 29 лютого. Вчора ввечері діагноз підтвердився. І доставлений хворий був до визначеної госпітальної бази, яка визначена наказом Управління охорони здоров'я Чернівецької області. Під час медичного огляду були забрані біологічні матеріали для досліджень. Всі матеріали і зразки додатково передані до вірусологічної лабораторії Всесвітньої організації охорони здоров'я. Але випадок зареєстрований в Україні, ми розпочали працювати з контактними особами, з якими контактувала ця людина. Контактних осіб небагато. Система продемонструвала свою готовність до першого випадку. Жодних екстремальних або надзвичайних подій не сталося. Ми працюємо в звичайному штатному режимі. У Запоріжжі випадків захворювання на коронавірус не зареєстровано. Про це повідомляють у міській раді. Основна увага нині сконцентрована на профілактиці захворювання. То, что сейчас говорят врачи, это максимально четко нужно относиться к средствам гигиены. Вовремя мыть руки, стараться меньше контактировать с людьми, которые не знакомы и которые могут теоретически быть носителями этого вируса. Ну, целый ряд есть, и мы сейчас такие памятки будем готовить. То, что касается Запорожского аэропорта, это международный аэропорт, международные ворота в городе Запорожье. Согласно постанове Кабмина, все требования и все рекомендации выполнены. После того, как мы провели заседание ТБЧС, подобная работа сейчас уже есть и ведется на железнодорожных вокзалах. И об этом говорят справки, которые на сегодняшний день нам выдают. Сейчас по поручению мэра ведется работа, чтобы мы готовили средства защиты для работников, которые работают с большим количеством людей на приемах, на социальных службах, в центрах надания админпослуг. Проводится термометрия всем прибывшим из-за рубежа. В случае обнаружения больного с температурой больше 38 градусов и с анамнезом, что он пребывал в странах, где уже зарегистрирован коронавирус, вызывается дежурный инфекционист. Он обследует его, ставит диагноз. И при необходимости госпитализируется в инфекционную больницу, после чего ему проводятся дополнительные лабораторные исследования, отправляется в Киев на диагностику и при подтверждении уже проводятся дальнейшие мероприятия, в том числе и с контактными. Средствами индивидуальной защиты пункт пропуска обеспечен. Госпитальная база в настоящий момент подготовлена. Про готовність протидіяти коронавірусу в регіоні запевняють і представники обласного лабораторного центру Міністерства охорони здоров'я України. Наші спеціалісти, епідеміологи і врачі-лаборанти вірусологічної лабораторії, вірусологи проходили на минулій тижні спеціальний тренінг, заняття в Києві, де отримали актуализированные знания, знают, куда везти, знают, чем лечить, знают, каким транспортом везти, знают эпидемиологи, имеют четкий алгоритм по определению контактных и методологии поведения с ними, поэтому не есть катастрофа. Спеціалісти наголошують, що паніка навколо коронавіруса перебільшена, радять дотримуватися правил гігієни та при перших же ознаках захворювань звертатися до лікарів. Летальность у коронавируса, она ниже, чем у привычного для нас гриппа. Летальность при коронавирусе составляет от 0,2 до 4%. И здесь одним из ключевых таких важных моментов является возрастной период, возрастной ценз. Ни одного в мире не зарегистрировано летального случая у детей от 0 до 9 лет. Статистика говорит, что осложненные формы, которые требуют или госпитализации, или каких-то дополнительных серьезных мер, это не более чем 10% от всех заболевших.
отримувати якісні медичні послуги, а також навчатись у сучасній школі. У Чкаловській ОТГ за 2 роки з нуля побудували сімейну амбулаторію, а у селищі міського типу Веселе завершують модернізацію районної гімназії. Як зміниться життя тамтешніх мешканців та як виглядають тепер нові об'єкти національного будівництва, Луїза Шубіна бачила. Тут лікувалися дотепер, а ось тут отримуватимуть медичну послугу від сьогодні. У селі Чкалове Веселівського району побудували нову сімейну амбулаторію. На її відкриття прийшло біля сотні місцевих. Приїхали й представники облдержадміністрації. Сьогодні дуже велика подія. Ми у вас відкриваємо довгоочікувану амбулаторію, добудували її. Тому я і приїхав сьогодні з своїм заступником, який безпосередньо керував цим процесом. Вдалося зекономити бюджетні кошти 1,6 мільйонів. Як ви це розумієте, це вже плюс іде. Вони підуть на якийсь другий розвиток. Амбулаторію почали зводити у 2018 році. На її будівництво витратили близько 7 мільйонів гривень. В приміщенні є 2 кабінети для лікарів, кабінет щеплень, маніпуляційна та власна лабораторія. Тут ви приймали сьогодні вже людей, так? Да? Треба буде працювати, щоб обладнання у вас було ще. Телемедицина, зараз над цим працюємо, так, щоб оснастити вашу нову лікарню, амбулаторію. В цих коробках новий мобільний діагностичний комплекс, який має полегшити роботу лікарів. Ну, ми можемо консультуватися з обласними спеціалістами через екран. Обіцяли приїхати нам проінструктувати, підключити. Ось це у нас гемометр, теж ми отримали аналізатор. Отримала сільська амбулаторія і новий автомобіль, аби виїжджати на виклики та у разі потреби відвозити пацієнтів до лікарні. В амбулаторії обслуговуватимуть 3,5 тисячі жителів Чкаловської громади і навіть мешканців сусідніх сіл Херсонської області. В цьому році на Запоріжжі відкриється ще 16 сільських амбулаторій, запевнив Віталій Туринок. Вони будуть відкриті в цьому році обов'язково. В кожній буде і обладнання, і автомобіль. Звичайно, є побажання, щоб в такі амбулаторії приїжджали, як то кажуть, молоді лікарі. Але я хочу звернутися до громад, щоб вони створили умови для того, щоб їх сюди, як то кажуть, зманити. Наступний об'єкт, який перевірив очільник області – Веселівська районна різнопрофільна гімназія. За національною програмою «Велике будівництво» тут триває реконструкція. На першому етапі були виконані роботи по заміні дахового покриття. У 2019 році роботи вже виконуються стосовно утеплення приміщення. Це співфінансування в рамках програми Державного фонду регіонального розвитку і співфінансування місцевої громади. Тому, мені здається, за невеликі кошти громада отримує дуже багато задоволень. Заклад опорний. У ньому навчаються біля 5 тисячі дітей з 9 населених пунктів. Треба завершити цей проєкт. До літа ми вас чекаємо сюди. Ну, на відкриття. Усі ремонтні роботи планується завершити до початку нового навчального року. Луїза Шубіна, Ігор Бахіркін, ТВ5. У Веселівській райдержадміністрації змінився голова. Розпорядженням президента України Володимира Зеленського з 26 лютого на цю посаду призначено уродженця Гуляйполя Віталія Гуру. За фахом інженер-механік агропромислового виробництва та спеціаліст у галузі державного управління. З призначенням його привітав голова Запорізької облдержадміністрації Віталій Туринок. Серед проблемних у районі залишаються земельні питання, якість доріг та наявність незаконних сміттєзвалищ. Я, Гура Віталій Вікторович, призначений на посаду голови адміністрації. Маю вищу освіту, ступені магістр державного управління та адміністрування. Подальшому маю надію на співпрацю з усіма вами, з жителями району, для досягнення найвищого результату. Що треба від нас, від області? Ми будемо допомагати для того, щоб вирішити, може, якісь питання, які довгим часом не вирішувались. Да? Тому, як то кажуть, повний вперед. Дякую.
Запоріжжя долучається до всеукраїнської акції «Мільйон дерев». Висадити зелені насадження планують 20 березня. У міській раді кажуть, в кожному районі міста визначено кілька локацій. Це зелені зони, які затверджені генеральним планом. Утім, зазначають, лишень висадження замало. Потрібно, аби дерева прийнялись та росли. За попередніми даними, під час акції в Запоріжжі висадять 10 тисяч молодих дерев. Ми зараз гонимося не за количеством, а за качеством. Мы очень хотим, чтобы из этих 10 тысяч деревьев, ну хотя бы 90% все-таки выросло и стало взрослыми деревьями. 1 300 000, по-моему, выделили денег на закупку вот этих деревьев с комом и с поливом. Туда войдут деньги на полив этих деревьев, чтобы они принялись. Участь в екологічній акції планують взяти усі районні адміністрації міста, комунальні заклади, молодь та представники підприємств. Кроме всего прочего, у нас БАЦАД, Дубовая роща, система медицинского обслуживания, то есть все больницы, целый ряд крупных коммунальных предприятий за свой счет будут тоже высаживать в этот день деревья. Мы пригласили руководителей промплощадки, которые подписали меморандум. Я уверен, что они согласятся и тоже будут участвовать с нами в высадке этих деревьев, в наших локациях. Записати відеоролик на телестудії та взяти інтерв'ю у цікавої особистості. Все це змогли спробувати запорізькі школярі під час медіа-квесту від Центру науково-технічної творчості «Грані». Для дітей підготували кілька завдань. Вони дізнались більше про роботу в кадрі, журналістику та операторську діяльність. Познайомитись зі світом телебачення та спробувати себе у ролі професійного журналіста могли учасники медіа-квесту, який днями відбувся у Запоріжжі. Творче завдання для школярів влаштував Запорізький центр науково-технічної творчості «Грані». На 10 локаціях для учасників підготували випробування, з якими у своїй роботі стикаються працівники сфери медіа. Ми вже спробували себе в сфері тележурналістики, записали інтерв'ю, я спробувала себе в ролі оператора. Це, насправді, незабуваємо емоції. Потому что первый раз с такой серьезной аппаратурой. Вот. И, конечно же, допустила ошибки, и меня ребята поправили в очень милой форме. А что касается интервью, я уже даю не первый раз интервью, так что это было как просто повторение. Квест присвятили Всесвітньому дню дитячого телебачення та радіомовлення. Виконуючи завдання, учасники дізнались більше про роботу диктора на радіо, ведучого новин, фотохудожника та аніматора. І навіть самі спробували себе у цих професіях. Мені дуже цікава ця тема. Я зараз в 10 классе и уже задумываюсь о будущей профессии. Мне очень интересна фотография и, в принципе, видеосъемка. И это мероприятие – отличная возможность попрактиковаться. То есть развитие навыков, узнать что-то интересное и очень приятно получать еще за это подарки. Дитяча телестудия з'явилась у Запоріжжі 45 років тому. Зараз тут займаються близько 1,5 сотні дітей. Вони й допомагали учасникам проходити завдання та роз'яснювали, як правильно их выполнять. Показывать детям, как нужно вести себя в кадре, как нужно говорить правильно в камеру, то есть ну, работать с журналистом. Допустим, первое, это самое важное, нужно смотреть только в камеру, микрофон нужно держать в районе груди, никогда его не подносить ко рту, то есть не отвлекаться на посторонние звуки, как будто ты сам стоишь в комнате и разговариваешь, допустим, со своим собеседником. Вік учасників не обмежували, адже опанувати деякі корисні навички можуть навіть найменші. Я, наприклад, хочу стати дизайнером моди, модельєром, делать снимки, фотографії, всяких платьев, ловить момент, сфотографировать и наслаждаться снимками. Директор дитячої телестудії Михайло Едель переконаний, обирати професію необхідно лише за покликом серця. Якщо ж вибір вашої дитини пав на телебачення, фотомистецтво чи радіомовлення, то колектив телестудії «Грані» чекає на нових амбітних учнів. Діти проходять по колу всі напрямки, які пов'язані з цими видами, екранними видами мистецтва, і обирають для себе те, що їм до душі. Потім вони можуть обрати це своєю професією, тобто поступають в вищі навчальні заклади за цими професіями і або працюють вже за цим напрямом, лише закінчивши наші курси. Були й такі випадки. Тетяна Кучеренко, Іван Дем'яненко, ТВ5.
Яскрава шоу-програма «Під джазові хіти». Привітання до 8 березня вже розпочалися. Для працівниць соціальної сфери Заводського району відбувся концерт у Палаці культури «Орбіта». Серед присутніх у залі – соціальні працівники, медики та освітяни. Так їх вирішило привітати керівництво Заводського району. Шоу «Френк Сінатра» у виконанні артистів Палацу культури – це яскраві костюми, танці у стилі кабаре під супровід джазової музики та улюблених пісень Френка Сінатри. У шоу артисти показують повсякденне та творче життя видатної людини. Это американский певец, который, по-моему, в 60-х годах пел, или в 50-х. Вот. Но специально вчера прослушала половину его произведений. Это просто шикарно. Мы желаем всем солнышка в душе и на улице. Мы желаем любви и благополучия. Мы желаем, чтобы ваши мужчины носили вас на руках не только 8 марта, а 365 дней в году. В нашем сердце ваша улыбка, а ваш пристальный взгляд, он останавливает любые конфликты. За это мы вас любим и боготворим. С наступающим 8 марта. Це була остання інформація у випуску, а вже о 19-й ми розповімо про таке. Перші дві черги реконструкції у 2020 році. Як зміниться площа Запорізька? Громадський контроль, якісні продукти для дитячого харчування. Боротьба за кубок дитячо-юнацької футбольної ліги. Запорізький «Металург» обіграв київське «Динамо». Нагадаю, більше інформації шукайте на нашому сайті tv5.zp.ua. В студії працювала Кіра Овес. Побачимось о 19-й.